отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Минула 18-та в Україні, 628-ма доба Великої війни. На інформаційну варту на наступні півдоби заступають канали СІТВ та СТБ. Мене звати Юлія Сенек, я вітаю вас і розпочинаємо з новин від фактів. На півдні українська ППО знищила сьогодні 5 розвідувальних безпілотників. У командуванні повітряних сил повідомили, що рашисти намагались вивідати інформацію, запустивши 3 «Мерліни» та 2 «Орлани-10». Більшість БПЛА приземлили на Херсонщині, один – на Миколаївщині. Російські терористи у півдні обстріляли цивільний автомобіль на околицях Херсона. Машина зайнялася, її водій загинув на місці. За попередніми даними, це 64-річний чоловік. Він віз з лікарні двомісячну онуку з медогляду. Мама дівчинки, 36-річна жінка, отримала тяжкі травми. Їй відірвало обидві ноги. Медики намагаються врятувати її. Немовля доправили до медзакладу, працівники ювенальної поліції. У дитини мінно-вибухове поранення голови. Вона нормальна, вроді, так? Да? Під масований обстрілом опинився і центр Херсона. Росіяни накрили його з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Двоє людей загинули від осколкових поранень, ще четверо шпиталізовані. На момент атаки вони були на вулиці. Вдарили терористи і по подвір'ю лікарні. Одна із будівель спалахнула, згоріла карета швидкої допомоги. Ще одна літня жінка отримала поранення внаслідок обстрілу в Береславі. Рашисти продовжують атакувати Авдіївку та її околиці. Уранці місто зазнало масованого артобстрілу. Цілили окупанти в район Коксохіму. Там і досі перебувають в укритті 17 працівників заводу. Від евакуації вони відмовляються, але у найближчі дні їх знову вмовлятимуть покинути підприємство, заявив голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Напередодні наші війська тут відбили майже 20 ворожих штурмів. Росіяни не полишають спроб повністю оточити місто. Наступають у районі Степового та намагаються прорвати оборону біля самого коксохімічного заводу. В атаку окупанти йдуть маленькими групами. Колон техніки уже не використовують. Дорога місто майже цілодобово під обстрілом. Але попри це в Авдіївку місцева влада завозить харчі і продовжує вмовляти людей на евакуацію. Уже рік, як після звільнення від росіян Снігурівщини, що на Миколаївщині, саперні підрозділи ДСНС щодня знаходять вибухонебезпечні предмети, якими ворог просто нашпигував усе навкруги. Саме місто Снігурівка та навколишні села пережили 9 місяців окупації. Від російського нашестя оговтуються досі. Росіяни залишили по собі багато руйнувань, замінованих полів, обійсі, доріг. Пожежно-рятувальна частина практично наново відновила свою роботу. Загарбники знищили усе – і автівки, і техніку, потрощили і саме приміщення. Та після деокупації всі рятувальники повернулися до роботи у рідне місто. Пан Ігор, заступник начальника 24-ї державної пожежно-рятувальної частини, згадує, як разом зі своїми побратимами повернувся до звільненої Снігурівки. Ось таким було його рідне місто після 9 місяців окупації. Усюди розбита техніка та величезна кількість мін, які залишили росіяни. Не вціліла і сама пожежно-рятувальна частина. Під час заїзду сюди це був трошки жах. Після звільнення Снігурівки, яке місто прибули, тут у нас на пункті зв'язку частини нічого не було. Столов не було. Нічого нового, все поздирало, карти теж не було, всі голі стіни були, все повитягували. Після того, як тут жили окупанти, довелося вивозити сміття та наводити лад кілька місяців, повністю ремонтували і спецавтівки. В автомобілі не було колес, був відкритий капот, орки позабирали всього деталі автомобіля. Це була наша робоча техніка і мені було боляче дивитися на це. Окупанти зайшли в місто торік, 19 березня. Спочатку почали обстрілювати будинки. Працівники ДСНС, вже будучи без зв'язку, ще встигли виїхати людям на допомогу. І самі потрапили під ворожий вогонь. Пройшли обстріли приблизно там 5-6 ранку це було. Було загорання 3 будинків.
там були постраждалі люди. Це були приватні будинки, декілька вулиць. Під час гасіння пожежі почався знову обстріл Снігурівки. Пан Ігор був на чергуванні, коли росіяни вдерлися в пожежно-рятувальну частину. Направили зброю, сказали виходити всім на вулицю. Один там, звісно, був на емоціях і казав так, щоб швидше вони вийшли, давайте одного застрелимо, і вони скоріше вийдуть. 4 доби загарбники тримали працівників ДСНС у частині. На гасіння пожеж виїжджати не дозволяли. Знаючи, що знову були обстріли і горіли будинки, ми в них питали, а ми будемо виїжджати на ці будинки, допомагати людям? Вони сказали, поки ні. Усім працівникам цієї пожежно-рятувальної частини разом з родинами вдалося виїхати з окупації. Уже після звільнення міста абсолютно всі повернулися. Роботу пожежно-рятувальної частини відновили, та працівники ДСНС досі розміновують район. Вся Снігурівщина, всі дороги, посадки, будівлі були заміновані. Перші дні було дуже важко. Євген разом зі своїми побратимами одним з перших почав розмінування. Роботи надто багато. Вороги підступно закладали вибухівку куди лиш могли. Там канал не могли запустити воду, тому що був замінований кожен метр клаптик цього каналу, було все в мінах пастках. Доходило до того, що між плитами також були міни пастки, що їх не було видно. У полях величезна кількість боєприпасів та протитанкових мін. Ось це знайшли лише на одній ділянці. Було знайдено біля 22 артилерійських снарядів 152 мм калібром. Їх було вилучено та буде транспортовано на місце збору вибухонебезпечних предметів. Уберегти життя саперів допомагає спецтехніка. Цей роботизований комплекс надає нам можливість цілком безпечно займатися підривом боєприпасів. Боєприпас 9М210. Які в даному випадку, в залежності від зривателя, який в ньому застосовується, може мати саме ліквідатор. Ми зараз до нього під'їхали, він може мати небезпеку стосовно роботи саперів. Такої небезпеки в звільненому від росіян районі ще надто багато, на десятиліття, кажуть працівники ДСНС. Та обіцяють працювати ретельно, аби на рідній землі люди жили спокійно. Луїза Ірьоміна, Даніїл Сліж, Факти СІТВ, єдині новини. У Румунії відкрили навчальний центр, де українські пілоти будуть опановувати F-16. Він працюватиме на військово-повітряній базі поблизу міста Фетешті за 150 кілометрів від Бухареста. Тренуватимуть тут як українських пілотів, так і авіаторів з країн НАТО. Передбачені різні програми навчання із нуля і курси підвищення кваліфікації. Навчання триватимуть близько півроку. Першими тренування розпочнуть румуни від завтра. А коли почнеться курс для українців, ще не анонсували. Україна може отримати літаки F-16 уже взимку, вважає екс-директор ЦРУ. Адже, за його словами, наші пілоти швидко вчаться і тому легко перейдуть з літаків МІГ та СУ на сучасні західні винищувачі. Цей центр є частиною нашого зобов'язання – посилити східний фланг НАТО, продовжувати підтримувати Україну, навчати українських військових, посилювати їхні військово-повітряні сили. Ми будемо і надалі працювати зі Сполученими Штатами, Британією, Данією та іншими союзниками, щоб стримати Росію. А ще, аби бути готовими до нової кризи безпеки, адже світ став небезпечнішим і непередбачуваним. Ситуація в Україні та на Близькому Сході – головні теми на Раді міністрів закордонних справ країн Євросоюзу. Очільник українського МЗС Дмитро Кулеба також узяв у ній участь через відеозв'язок. Зокрема, закликав збільшити військову допомогу для нашої країни, ухвалити у грудні рішення про початок переговорів, про наш вступ до ЄС, а також прискорити роботу над 12-тим пакетом санкцій проти Росії. Зброя – як першочергове завдання задля перемоги України. Про це говорять сьогодні на засіданні Ради міністрів закордонних справ країн Євросоюзу. Путін може перемогти через суперечки у Сполучених Штатах і нерішучість Європи, наголошує очільник литовського МЗС Габріелюс Ландсбергіс. Він також застерігає від передчасних переговорів з Кремлем. Може настати день, коли українці стануть нездатні воювати через нашу неспроможність забезпечити їх зброєю. Якщо буде запроваджено режим припинення вогню і ми спробуємо його розкрутити, бо, мовляв, захистили Київ та іншу неокуповану територію України, стане чітко зрозуміло, що це перемога Путіна.
Оскільки не всі країни ЄС підтримують надання Києву військової допомоги через Європейський фонд миру, зокрема Угорщина, то міністри обговорюють і план Б – фінансування, в якому братимуть участь тільки ті держави, які готові до цього. Йдеться про 50 мільярдів євро, які вкрай необхідні Україні. Путін занадто рано радіє з огляду на драматичну ситуацію у світі, бо ми не тільки продовжимо нашу підтримку України, але й збільшимо її. Зокрема, це зробить Німеччина. Берлін вже оголосив про подвоєння допомоги з 4 до 8 мільярдів євро. Серед іншого, європейці продовжать допомогу у підготовці до зими, адже ніхто не сумнівається, що Путін знову намагатиметься використати холод як зброю проти цивільних. Міністри країн-сусідів наголошують, надання допомоги потрібно пришвидшити, бо час на боці агресора. Необхідно підготувати комплексний і серйозний пакет допомоги для України, щоб схвалити його на засіданні Євроради вже у грудні. Маємо надіслати потужний політичний сигнал, що немає простору для вагань чи втоми у нашій підтримці України. Говорять міністри про перспективу початку переговорів про вступ України до ЄС. У спільноті кажуть, процес набуття членства не буде швидким, тож не варто гратися з конкретними датами, бо це розчаровує багатьох людей. Натомість слід працювати. Ще одна тема – 12-й пакет санкцій проти Росії. Очікується, що його представлять уже цього тижня. Оксана Лотоцька, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Колишній прем'єр-міністр Британії Девід Кемерон очолив британське міністерство закордонних справ, адже чинний глава МЗС Британії Джеймс Клеверлі тепер очолить міністерство внутрішніх справ. Такі кадрові перестановки зробив прем'єр Ріші Сунак задля зміцнення позицій консервативної партії. Девід Кемерон був прем'єр-міністром Великої Британії від 2010 до 2016 року та пішов у відставку через Брекзіт. Кемерон був переконаний, що під час референдуму британці проголосують за те, щоб і далі бути у Євросоюзі. Та вийшло навпаки, і більшість підтримали вихід країни зі складу ЄС. Після тривалої політичної паузи Кемерон погодився очолити британське МЗС. У своїй першій заяві, яку поширив у соцмережах, він зазначив: «Нині для безпеки світу є чимало глобальних викликів. І це, зокрема, війна, яку Росія почала проти України. Тож надзвичайно важливо підтримувати союзників». Народному депутату Олександру Дубінському оголосили підозру у державній зраді. За матеріалами слідства, яке проводили СБУ та ДБР, Дубінський мав псевдо «Буратіно» і належав до складу злочинної організації, яку створило російське ГРУ. Курували агентурну мережу в столиці України заступник начальника російського ГРУ Володимир Алєксєєв та його заступник Олексій Савін. Організація мала розхитувати суспільно-політичну ситуацію в Україні та дискредитувати на міжнародній арені. Один з прикладів – розповсюдження фейків про нібито втручання українських високопосадовців в президентські вибори в США 2019 року. Для втілення проросійських наративів Олександр Дубінський брав участь у резонансних прес-конференціях. За даними слідства, за цю роботу членам організації переказали понад 10 мільйонів доларів. З хвилини на хвилину в Печерському суді мають обрати Дубінському запобіжний захід. Нагадаємо, вже висунуто підозру у підробленні документів для виїзду за кордон і допомозі ухилянтам у виїзді за межі України. І такі новини на цю мить. Наступні вже за 15 хвилин. А зараз я передаю слово в розмовну студію. Колега Вадим Карп'як та його гості продовжать. Вадиме, вітаю. Підхоплюй, будь ласка, ефір.